13:30 на годиннику. Далі говоримо про найголовніше на цю мить у студії Сергій Барашевський. Мої вітання. Працівники поліції затримали чоловіка, якого підозрюють у подвійному вбивстві. Учора близько 10-ї години вечора до правоохоронців надійшло повідомлення від сусідів одного із будинків на вулиці Науковій про те, що 58-річна львів'янка, мешканка цього будинку, не виходить на зв'язок. Як повідомила речниця патрульної поліції Львівщини Катерина Рибій, правоохоронці, зайшовши у помешкання, знайшли там тіла двох жінок – 58 та 76 років. У них були численні ножові поранення. У тій же квартирі був 23-річний чоловік, який був п'яний. Поліцейські встановили, що, ймовірно, саме він вбив двох жінок, одна з яких була його матір'ю, інша – тіткою. Із місця злочину вилучили ніж, яким, ймовірно, чоловік і зарізав двох жінок. Його затримали за вчинений злочин. Чоловікові загрожує довічне ув'язнення. Львівські рятувальники зібрали на вулиці 1300 грам розлитої ртуті. Її виявили учора о пів на четверту годину дня на вулиці Кривчицька, дорога 81. Як повідомили у прес-службі обласного управління рятувальників, на місце виїхали працівники відділення радіаційно-хімічного та біологічного захисту загону технічної служби. Розлиту ртуть зібрали і передали у міське управління з питань надзвичайних ситуацій для її подальшої утилізації. І на Львівщині на хабарі затримали керівника однієї із шахт. Як повідомили у Департаменті стратегічних розслідувань Національної поліції України, він продавав вугілля за готівку, не вказуючи суми у бухгалтерських звітах, а також торгував вугіллям за заниженими цінами. За це отримував від покупців відкат 250 гривень за кожну тонну вугілля. Впродовж лютого-березня цього року правоохоронці зафіксували більше двох десятків таких випадків, затримали директора шахти під час отримання чергового хабаря у сумі 27 650 гривень. У цій справі триває досудове розслідування. Львівська міська рада надійшла звернення до міністра охорони здоров'я та прем'єр-міністра України щодо відсутності у місті тест-систем на перевірку зараження коронавірусом. Як повідомили в прес-службі Львівської міськради, тест-системи мали закупити ще минулого тижня, проте першочергово їх надіслали у прикордонні міста. Нагадаю, вчора у місті створили оперативний штаб для інформування про коронавірус. До нього війдуть представники усіх важливих установ міста, а саме медики, фармацевти, працівники освіти, культури та інших напрямків. Про це повідомив міський голова Львова Андрій Садовий. Штаб очолила його помічниця Галина Слічна. Також у місті діє оперативна лінія за номером 1580, де фахівці надають консультації та інформують про коронавірус. Нагадаю, задля профілактики в усіх школах, садочках, лікарнях та соціальних установах встановили антисептики для рук. І остання інформація у цьому випуску. На Сихові сьогодні 10 будинків залишились без гарячого водопостачання. Як повідомляють у прес-службі мерії, у зв'язку із гідравлічними випробуваннями, до кінця дня гарячої води не буде на вулиці Хоткевича у будинках номер 54, 56, 58, 60, 62, 64 і 66, а також на вулиці Чукарина 1, 7 та 11. І це всі новини на цю годину. Важливо для вас інформацію, повідомляйте нам за номером нашої гарячої лінії. Більше новин шукайте на нашому сайті та на сторінках у соцмережах. Наступний випуск новин дивіться о 17:00. Гарного вам дня!